Мариною Юрчак я сьогодні зустрілася. Це виконавиця головної ролі фільму «Чорний козак». Чим цей фільм унікальний, сьогодні буду розпитувати у Марини. Добрий день. Добрий день. Фільм про козачку Ганну, молода вдова, яка відправила чоловіка на війну, і потім дізналася, що він помер, загинув. І сама залишилася на господарстві з дитиною малою, і це не наш час, коли все трошки простіше робити. І потім помічаю, що з нею відбуваються якісь дивні містичні речі. Для чортяки не обійшлося таке поле зарати. Це хто за ніч так швидко зробив? Дивина та й годі, нові ворота. Сама не знаю. Те, що воно хазяйнує, наче й добре. Але щоб якої піти не було від нього, я цю біду відведу. Про унікальність самого фільму. Те, що його його не знімали 10 років. Його готували до випуску 10 років загалом, а знімали його... Сам знімальний процес тривав до 13-го року. Скажи, ти особисто одержувала, як єдина професійна акторка, гонорар за цей фільм? Ні. Ніхто не одержував? Ніхто не одержував. Саме ідея фільму була в тому, щоб це робити на запалі, за ідею. Влад працював до цього взагалі з акторами-аматорами, і цей проєкт планувався як аматорський від початку. Але коли написали сценарій, побачили, що там є драматичні моменти, які треба якось проживати, і для цього треба мати якийсь досвід або освіту, вони почали шукати професійну актрису. Просто те, що в мене був досвід, і те, що я підходила за типажом, вже їх влаштовувало. А скільки людей всього було задіяно при зйомках? Десь 500 людей. Це за весь період зйомок. Пройшло через фільм. Перші зйомки з'їхалося дуже багато людей, і багато таких цікавих особистостей, в тому числі Ігор Пелих покійний, він проїхав на зйомки. Ну, є якісь актори, які там відкололися, їх треба було замінити, наприклад? Не було такого? Ні, акторів вводили, акторів. Були такі моменти, коли вводили нових персонажів. Міняли сценарій? Так, дописували, змінювали. Були такі моменти. Взагалі сценарій дописувався по ходу, і спочатку це була казка Сашка Лірника, потім Влад написав вже свій сценарій, ніби як оповідання розписане, але так красиво, все чітко, то видно було бачення режисера, якась атмосфера створювалася. Коли читаєш цей сценарій, ти бачиш, що режисер розуміє, що він хоче знімати, відчуває це, і якось мене це надихало. Створювало мені певний настрій, я вже знала, від чого виштовхуватися по-акторськи, коли читала його сценарій. Куби мені кум Сасяна, а до кумси Шатерини. Куби мені кум Сасяна, а до кумси Шатерини. Бутей було вовчано, Клео чорнобрива. Бутей було вовчано, Клео чорнобрива. Стільки всього змінилося за цей час, за час виробництва фільму, в житті кожного, хто брав участь у зйомках, в історії країни. Як ці всі зміни впливали на виробництво? Ну, я знаю, що коли почалася війна в Україні, припинили взагалі думати про проєкт. Тобто якраз ми зупинили знімати в 13-му році, потім Майдан і війна. І я не знаю, я тоді не спілкувалася з режисером, з продюсерами. Не знаю, як воно там відбувалося, вся ця кухня. Але тоді про кіно, мабуть, мало хто думав, і не до цього було. І вже повернулися до цієї теми десь рік тому, трошки більше, влітку почали розмовляти про те, щоб вже на великий екран його готувати. Що я маю робити? Віддати найдорожче. Мама, ти мене ні на кого не поміняєш. Як тобі було витерплювати постійні переноси? По-перше, це не займало мене багато часу. Це були, наприклад, там раз на 3 місяці ми могли бути зйомки, або раз на місяць, декілька днів ми виїжджали в Легедзене. І
Ну і чим більше ми знімали, тим вже більш шкода було це кидати. І, в принципі, такої думки не було, тому що я там була головна героїня. Якби я це все кинула, то фільму б не було. І коли ти бачиш, стільки людей вже долучилося до цього проєкту, вони принаймні про нього знають, то сказати, що ні, спасіба, я пішла. Mm-hmm. Коли щось там, коли бачиш, що зйомки не відбуваються, бо не знаєш, яка там доля проєкту буде, то ні, про це не думала. Хоча мені спочатку сказали, що ти поїдеш на 2 тижні в село, і там будеш зніматися, і все, і будеш вільна. Ага, не так склалося, як гадала. Да. Взагалі, коли телефонували та кликали на Козака, це завжди було приємно повернутися саме от в цю компанію, в цю атмосферу. І всі, хто брав участь в цьому фільмі, коли поверталися назад до Києва, ми, як правило, знімалися або в Легедзине, або українське село, Мамаєва Слобода, mm-hmm. десь теж на виїзді на природі. І всі, коли поверталися в Київ, казали, що це ніби в якийсь інший світ ми пірнули, і потім зараз знову до своєї буденності повертаємося. Тому, коли мені телефонували, я завжди була рада, що я побачу цих людей. Угу. А який у тебе був досвід до того, як ти прийшла в «Чорного козака»? Була освіта професійна і досвід невеликих ролей в серіалах. І я не пам'ятаю, десь одночасно почав зніматися той, хто пройшов крізь вогонь, Ілленка. Уже зрозуміло, що фільм змінився за цей час дуже, да? А як він на твоє особисто твоє життя, як цей фільм вплинув? Якщо брати саме кар'єру, то може зараз якось вплине, коли фільм вийде, тому що коли він знімався, скоріше це впливало на майстерність, тому що в мене така була гарна база, де я могла відшліфовувати щось. Я, в принципі, як актриса, я росла з цим фільмом, постійно працювала над собою, якісь техніки я могла застосовувати в цьому фільмі. Ти коли зараз дивишся фільм, тобі хочеться щось переробити зі старих сцен? Ні, я зараз дивлюся як благодарний зритель. Досить, як не дивно, позитивно. Як свої там фотографії з молодості передивляєшся. І чим старше стаєш, тим більше ти собі подобаєшся на фотографіях, там, де там тобі 16. А як складається твоє акторське життя? Нещодавно було багато цікавих проб. Вже саме цей факт не можу не радувати, тому що багато чого знімають зараз. Те, що мене запрошують, принаймні, є можливість до цих проєктів доторкнутися і бути в процесі. Тому сподіваюся, що пропозиції ще будуть. Угу. І, може, Козак цьому посприяє.